Аби дізнатися про ціни на ранню городину та що найбільше купують люди, відвідали один із ринків Ужгорода, так званий у народі п'яний базар. Дуже дорого. Що 40 гривень огірки? Це кошмар. Дуже дешеві. Дорого. Все дорого. Мені кажеться, більш-менш нормально. Смотря на що, на огірки, наприклад, дорого. На помідори так собі. Капуста нормально. Цибуля нормально. Картошка в мене є своє, м'ясо я накупляю. У морозилку кладу, я вже й не рахую, потім беру та й все. Якщо відношення до цін на ранні овочі у покупців неоднозначне, то продавці стверджують, що цього року цінова політика досить адекватна. Ціни на різних ринках міста можуть коливатися у межах 5-15 гривень. Ціни середні. Значить, огірки подешевшали зараз трошки, бо вже потепліло. Помідорки поки що так, як є. Капуста середня ціна 10 гривень, 35. Морковочка 10. Ну, середня ціна взагалі. Молода картофелька. По 30, уже дешевше трошки, слава Богу. Нормальні ціни, що це є. А от як борщовий набір, скільки десь би приблизно обійшовся, господині? Дешево. Бурячок, що там, 12 гривень кілограма, один десь 3-2 гривні важить, смотри, який бурячок. Набір дуже дешевий. Капуста 10 гривень, теж так, 5-6 гривень. Так що борщовий набір дуже легкий. Ну, рахуйте десь гривню в 40, 35-40. Це недорого, я враховую. Ну, трошки слабше, як завжди. Але купляють, їсти ж все одно треба. Потрібно щось їсти. 70-80 гривень – стільки коштує наразі кілограм полуниці, яка на першому місці за популярністю у травні. На п'яному базарі усі ягоди з Виноградівщини. 70. А звідки ви її привезли? Виноградово. А беруть сюди? Як видите. Хоч понеділок вважають не базарним днем, проте людей досить багато. Кажуть, купують, поїсти треба, а тим паче ранні овочі та перші фрукти, за якими за зиму вже засумували.